цікаві факти. iPhone 5 – шосте покоління смартфонів iPhone від компанії Apple. І є наступником iPhone 4S. Смартфон було спроєктовано головним дизайнером Apple Джонатаном Айвом. Перші відомості про новий iPhone у засобах масової інформації почали з'являтися ще до анонсу iPhone 4S, попередника iPhone 5. Після відходу від Apple Стіва Джобса у засобах масової інформації стало більше витоку інформації про нові продукти компанії. Багато припущень про технічні характеристики виявилися точними, але багато даних і не було підтверджено. Перед анонсом 4 вересня 2012 року Apple розіслала запрошення журналістам. У запрошенні було показано число 12, яке відкидало тінь у вигляді числа 5. 11 вересня 2012 року, за день до анонсу нового iPhone, акції Apple подешевшали на 0,32%. Їх вартість склала $660 США за акцію. В день анонсу 12 вересня 2012 року Apple представила новий iPhone 5, а також iPod Nano 7 покоління та iPad Touch 5 покоління. Новий iPhone працює під управлінням iOS 6, яка стала доступна 19 вересня 2012 року. Крім того, компанія представила нову версію програми iTunes, версія 11, яка стала доступна для завантажування 30 листопада 2012 року. На заході також повідомили про новий магазин Apple Store у Барселоні та закриття музичної мережі Ping. Більшу частину анонсу iPhone 5 проводив Філ Шиллер. Генеральний директор Apple Тім Кук участі в анонсі не брав. iPhone 5 практично не змінив своїх рис у порівнянні із iPhone 4, успадкувавши багато його конструктивних особливостей. У корпусі використовуються металеві елементи. Передня і задня частини є плоскими. Екран покритий склом. Екран 4 дюйма. Основна камера 8 мегапікселів. Wi-Fi, Bluetooth, App Store, iTunes, Store, Cloud і так далі. Оперативна пам'ять 1 ГБ. Пам'ять 16, 32 ГБ, 64 ГБ. Ось такий айфончик був в ті часи, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.